Вітаю, друзі! Ну що, пам'ятаєте, коли Зеленський йшов на вибори, то казали, він проти корупції, він позасистемний кандидат, він не такий, і він вам всім доведе. Потім з'ясувалося, що він дійсно проти корупції, але тільки проти тої, в якій не замішані його друзі, бо якщо там Міндіч, двушечка на Москву чи ще щось, то тоді окей. А він настільки несистемний, що бардак і хаос стали просто ознакою його правління. А всім нам покаже, травневі шашлики у багатьох вже комом в горлі стоять. І тому те, що я зараз спостерігаю, нагадує мені знову проект «Слуга народу 2.0». Поясню, про що йде мова, і буду розбивати вам ваші рожеві окуляри. Мене щиро розважають люди, які намагаються довести, що Федоров не такий самий, як і Зеленський. Ви в це справді вірите? Ви дійсно вважаєте, що хтось в оточенні Зеленського є тим, хто відрізняється від нього? Хоч хтось? Хоча варто визнати, що Федоров все ж таки більш ефектний, ніж Зеленський, і трохи розумніший за нього. До речі, це вже дратує самого царя. Але не треба забувати і про досягнення Федорова. Саме він був показаний у розслідуванні Бігус як людина, що отримувала кеш на виборах, на виборах на ботів для підтримки Зеленського, і тоді впорався з цим. До речі, ботаферми Федорова – це окрема історія, якій я присвячу з часом ефір. І сам Федоров, до речі, днями чесно визнав, що він 7 років, це цитата, 7 років вірно служив президенту. Не державі, не українському народу, а саме Зеленському. Розумієте? Просто царю. Коли Федорову казали підписувати санкції проти громадян України, то він знав, що це пряме порушення Конституції. Але вірність трону вимагала вимагання наказів царя. І він робив те, що хотів цар. Навіть мовчав, коли знімали Залужного та ні пари з вуст про будинок у династії, або там, де замішаний в корупції Зеленський його оточення. Своїм мовчанням він і погоджувався з корупцією, і з порушеннями Конституції, і легалізував фактично все, що відбувалося. А в обмін на це йому не заважали займатися дрібними гешефтами, про які я зараз розповім. Але навіть така вірність не була врахована Зеленським, і він скинув цю карту у відбій. І от тоді Федоров перетворився на правдоруба, який все одне боїться казати будь-що про самого царя або про будинок в династії. Коли ви кажете, що Федоров кращий, то не варто забувати, що якщо у Зеленського були династії Міндіч, то у Федорова теж скелетів в шафі вистачає. Бачу, що багато вже хто забув, як у 2004 році керівники Держспецзв'язку корупційно присвоїли близько 600 мільйонів гривень на закупівлі дронів. На той час ця структура була повністю підпорядкована безпосередньо Федорову. А під заставу, коли їх забирали керівників цієї структури, то за них приходили слуги народу, а саме керівник профільного комітету, який дуже близький до Федорова. Звісно, це ж збіг обставин, це просто хтось не дуже любить, коли про це йому нагадують. До речі, розслідування про це є у відкритому доступі, як є у відкритому доступі і плівки Міндіча, на яких Міндіч і Шефір узгоджують призначення Федорова на посаду першого віце-прем'єр-міністра. Вони, мабуть, готові були узгодити того, хто не з їхньої команди. Ви в це вірите? Ню-ню. А ще у відкритому доступі є минулорічне розслідування громадського про бронювання у Дії Сіті, яке було повністю під контролем Федорова, і там бронювали співробітників онлайн-казино та IT-компаній, які мають зв'язки з Росією. Але дурні про це не пам'ятають і чути не хочуть. Як не хочуть задумуватись, і чому Федоров не використав своє знайомство з Ілоном Маском і не відключив Starlink рашистам, коли був на посаді віце-прем'єр-міністра. Бо посада йому це дозволяла, а проблема була і тоді, і раніше. Але погоджуюся, що відключення відбулося за його втручання. Хоча міг же зробити це раніше, а вже тоді було відомо про цю проблему. Але ні, не втрутився, бо потрібен був успішний кейс для посади міністра оборони, про яку Міша мріяв. Чи був Федоров кращий за ефективністю за Резнікова, Умєрова чи Шмигаля? Був. Був особисто в СММ і в піарі. Але він був
повноцінним членом команди царя. І це він особисто неодноразово підкреслював. Тому, коли мені пропонують обрати, хто кращий, Зеленський чи Федоров, то я згадую старе шоу на телебаченні, котре я колись бачив, і в якому там куди запросили священника, і він повинен був обрати, хто кращий, от, на його думку, для суспільства, сектанти чи сатаністи. Навіть тоді ведучий намагався підказати тому священнику, дивіться, мов, сектанти, вони ж такі спокійні, ну так, не все добре, все інше, але ж вони не роблять з тварин жертв, вони не приносять їх в жертву, не вбивають, а сектанти вони такі спокійні. А більше того, сектанти просто людей обробляють, але ж нікого не вбивають. Той священник подивився на всіх присутніх в залі, і на представників сатаністів, і на сектантів, і на того ведучого, я дуже добре пам'ятаю, і сказав: вибачте, але я в сортах лайна не розбираюся. От і я тої самої думки. Вибачте, що кажу знову те, що багатьом не сподобається, але в цих сортах я розбиратися не планую. Більше того, я розумію, що це багатьом не сподобається, але так вже було. Було, коли я казав усім, що буде повномасштабне вторгнення, радів готувати тривожні валізи та отримував хейт за це. Так було, коли я казав, що Зеленський звільнить Залужного та отримав хвилю недовіри через це. Так було, коли я казав, що у України немає технологічних можливостей зробити не те, що 3000 ракет, а навіть 500, та усі інші рази, коли я казав, що те, що не подобалося суспільству, і те, що викликало обурення, хейт, а потім, коли всі переконувались, я нагадував, я ж казав, так і зараз я вам кажу це, тому що розумію, через деякий час я знову вам скажу, а я ж казав, Федоров нічим не краще за Зеленського, та навіть коли був звільнений, то не назвав саме його винним у звільненні, побоявся, бо царя не можна ображати. Ти не поставив запитання про династію. І мовчки погоджується з тим, що корупція є на вищих ланках української влади. Чому? Бо знає, що йому можуть поставити запитання Зеленський публічно, а ще правоохоронні органи, і знає які. Тому в цьому дикому жабогадюкингу я просто споживаю попкорн. І не буду брати якийсь бік з цих двох сторін. Бо реально це одна сторона, просто різні обличчя. І останнє. Мені дуже подобається, що протести, які починалися справді на підтримку Федорова, трансформувалися у протести проти дикого свавілля Зеленського, який відчуває себе царем і забув, що його обрали президентом, а не царем. Саме ці протести підштовхують Зеленського до думки, що ого, народу може не сподобатися, народ може бунтувати, бо Зеленський фактично це малорос. Давайте відверто. І ментально він малорос і розуміє, що бунт холопів – це дрібниці, але українці не холопи. І Зеленський не цар. Так от, у протесті проти дикого свавілля Зеленського він забув, що народ йому може нагадати, бо Україна не Росія. А самі протести показують лише одне: українці втомилися від того, що президент грається майбутнім країни, втомилися від того, що він залишається шоуменом, а так і не став президентом повноцінно, втомилися від двушечки на Москву, втомилися від династії, брехні, Міндіча, Єрмака, кумів Зеленського, з яких знімають браслети, втомилися від цієї ганьби і лайна. Тож шансів у Зеленського переобратися стільки ж, скільки у Гетманцева стати зразком моральності та порядності. І оце добра новина. А все інше робіть висновок. І буде момент, коли я вам скажу: а я ж вам казав. Я розумію, що це багатьом не сподобається. Але хто ж винний, що коли я попереджаю, вони не слухають. А ті, хто слухають, я щиро дякую, що ви дивитесь, робите висновки і приймаєте
рішення. А ще дякуємо за те, що ви поставили вподобайки, підписалися, поширили і прокоментували. Найбільша моя подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. І тоді дійсно все буде Україна. Дякую вам.